Я знаходжуся в парку Загребелля. Саме тут невідомі громадяни облаштували місце незаконного збору березового соку. Ми бачимо, що стовбури беріз пошкоджено, і з них під дією кореневого тиску витікає прозора рідина – березовий сік. На цьому місці ми нарахували 19 дерев, пошкоджених, доступні на припинення росту. Місцеві жителі організували собі збір березового соку, що заборонено законом. Ця територія відноситься до об'єкту природо-заповідного фонду, це є регіональний ландшафтний парк Загребелля. Він надзвичайно цінний в природоохоронному законодавстві і повинні бути посилені заходи охорони. Скоріше всього, це зробили місцеві мешканці, які проживають по ближніх вулицях. Нами буде відповідно пораховані завдані збитки. Крім того, буде наданий відповідний припис користувачу цієї території. Ця територія закріплена за відділом технальду Тернопільської міської ради. На одному з місць незаконного збору березового соку в парку Загребелля інспектори зафіксували чоловіка з пластиковою пляшкою. Назвати себе він не захотів. А часто тут стік зливають? Кожен. А ви чого сюди прийшли з пляшкою? Набрати сюди. Набрати сок. Чого? Пане, та не спішіть, давайте поспілкуємося, почекайте. Шановні, підійдіть, будь ласка, сюди. Очевидно, що він іде за тим соком, але довести його вину, що саме він просверлив це дерево, практично неможливо. Він відмовляється від будь-яких, навіть відмовляється представитися, а тим більше визнати себе винним, це взагалі нереально. Біля декількох беріз у парку Загребелля учасники рейду помітили 15-літрові пластикові мішки, куди стікав сік. Треба проводити такі нічні спільні рейди. Ви бачите, що залишена посуда, ймовірно, їх виставили з вечора. Тобто і сьогодні вечір можливий такий варіант, що будуть сік забирати. Тобто по 15 літрів кульки, бачимо, листям все загорнуто, все скрито від людей. Відповідальність є адміністративна, значить, згідно статті 70 Кодексу про адмінправопорушення, несе відповідальність від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів громадян. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.